Всім привіт! Сьогодні працюємо на заводі. Уборка. Всі ці лінії високі треба поприбирати. Завод Трифіум. Виготовляємо железні баночки для всього. Ми виготовляємо залізні баночки для дитячої, як сказати, суміші, да? Сухе молоко. Отак. Так що сьогодні працюємо. У нас сьогодні тиждень шхоунмакенду, тиждень прибирання. Цілий тиждень, 5 днів треба прибирати. Дали мені ладер такий. Скільки тут висота? 3 метри. Тому працюємо. Дихаю, пилюкаю, це кашель вже. Тому всім гарного дня, а ми вже працюємо. Дух.